7 година в Україні. На Інтері перші новини середи. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході минулої доби. Ще одного поранено. Ворог 7 разів відкривав вогонь по позиціях ЗСУ. З гранатометів та стрілецької зброї окупанти атакували поблизу Мар'їнки та Гранітного. Із ручних протитанкових гранатометів неподалік Пісків, а з мінометів біля Гнутового. На деяких ділянках працювали ворожі снайпери. Селище Зайцеве, що під Горлівкою, від початку бойових дій розділене лінією фронту. З боку російських окупантів у бік українських військових і мирних жителів летять кулі, міни та гранати. Ірина Баглай побувала на позиціях армійців. Її репортаж далі. Селище Зайцеве вже 5 років, як розділене лінією фронту на дві частини. На ситуацію тут не вплинули ані оголошені режими тиші, ані вибори. Загострення ми не бачимо, але стріляють постійно, як і до виборів, так же само і після. І якщо наші оборонці давно вже стоять попереду підконтрольної частини селища, в полі, то окупанти розташувалися поміж будинками. І між хатами, і під хатами. Спостерігаємо їхню вулицю, там, де вони ходять. Чи є вони, чи немає. Ми постійно за ними ведемо спостереження. Саме таке розташування вогневих точок ворога ускладнює бійцям можливість придушити вогонь. Вони їздять по їхніх дорогах, вони стріляють, буває, з їхніх будинків. Ну, не знаю, як з будинків, але з їхніх, ну, тобто, з їхнього напрямку, скажімо так. У бік бійців полку «Азов» летять і кулі, і гранати, і міни. Щоправда, артилерія бойовиків, визнають військові, працює нечасто. Саме Зайцеве під Горлівкою вже не один рік улюблена ділянка снайперів-найманців. Коли будують позиції, коли хлопці виглядають подивитися вночі, працюють з тепловізорами. Тобто потрібно бути дуже акуратним для того, щоб не попасти. Реакція ворожого снайпера на рух миттєва. Як тільки ти висовуєшся, він може зразу зробити постріл, спостерігає постійно за позицією. Гастролерів стрільців видають і характер вогню, і зброя. Працюють професіонали, які самі по собі одиночка заїжджають потренуватись просто на хлопцях. Добре зведені бійцями полку «Азов» укріплення надійно захищають їх від пострілів снайперів та гранатометників. А от на відкритих ділянках на них може чатувати небезпека з неба. Багато хто коректує вогонь зі безпілотників. Тут були безпілотники, які скидали вибухові пристрої. Також по наших сусідніх позиціях. Ударні безпілотники, так? Ну, або ударні, або це в когось досить прямі руки, він міг таке зробити. А як, що кидали саме? Саморобні вибухові пристрої. Тобто це маленьке щось подібне на гранату. А от наближатися до позиції азовців бойовики не наважуються. Ірина Баглай, Сергій М'ясоєдов, Віталій Юденко з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». У розтраті 22 мільйонів гривень, призначених на реабілітацію українських військових, підозрюють колишнього керівника Держслужби у справах ветеранів АТО. За даними Державного бюро розслідувань, він вказував недостовірні дані щодо кількості учасників бойових дій на Сході, яким нібито надали допомогу. Екс-очільнику Держслужби вже повідомили про підозру, тепер вирішують питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Тим часом кияни готують свято для військових, які зараз воюють на Донбасі. Волонтери та родичі Героїв Небесної Сотні напекли пасок і розмалювали писанки, щоб згодом відправити їх на схід. Моя колега Катерина Сривкова теж доєдналася до творчого процесу. Вим'я Отця і Сина, Святого Духа. Вим'я Отця і Сина, Святого Духа. Така велика паска збирає довкола себе небайдужих уже третій рік поспіль. До вимішування тіста долучається кожен. Тут жодного новаторства. Готують за стародавнім традиційним рецептом, докладаючи досвід власних родин. І усе з думками про захисників України. Це маленька крапелька така, просто сказати, ми пам'ятаємо, ми з вами. Було так весело, бабця просила, щоб ми не шуміли, що коли тісто стоїть, має бути тихо, має бути спокійно, сваритися не можна, бо паска не випечеться, не виросте. Хоча в народі й кажуть, що тісто любить тишу, авторка проекту запевняє, це не єдина умова для того, щоб паска підійшла. Ще жодного разу нас не було, щоб в нас паски не піднялися. Подивіться, скільки любові, захоплень і скільки тепла. І не можна забути тих, кому я зобов'язана своїм столом на Великдень. Наталія розписує писанки вже понад 25 років. Каже, кожна риска на великодньому яйці – це традиційний символ із глибинним змістом. Найчастіше писанка вирішує, якою вона буде. Робилися хрестоподібні символи, які були присвячені смерті та воскресінню Ісуса Христа.
Зазвичай пасхальна писанка була світлих відтінків, жовтих, червоних. Пані Тамара втратила на Майдані чоловіка. Уже третій рік поспіль на Великдень вшановує його пам'ять та пам'ять інших героїв саме у такий спосіб. Ми вкладаємо душу, яйце. Це як частинка сонця, тому що сонечко вкладено всередину яєчка. Світло, яке нам осяває шляху майбутнє, засвітили наші хлопці, і воно нам має сяяти. Частину пасок передадуть до святкового столу нашим захисникам на фронт. А вже у п'ятницю волонтери та родичі героїв зберуться на алеї Небесної Сотні, щоб прикрасити її писанками та вшанувати пам'ять загиблих запашною паскою. Катерина Сривкова, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. Морський трибунал ООН визначив дату слухань у справі про захоплення українських моряків. Йдеться про застосування тимчасових заходів до Росії через захоплення 3 кораблів та 24 членів екіпажів, пояснила на своїй сторінці у Фейсбуці заступниця міністра закордонних справ Олена Зеркаль. За її даними, публічні слухання відбудуться уже 10-11 травня. Центральна виборча комісія опрацювала 100% електронних протоколів. За результатами виборів, у другому турі перемогу здобув Володимир Зеленський. Його підтримали 73% виборців. У чинного президента Петра Порошенка – 24%. Понад 2% бюлетенів визнали недійсними. Остаточний результат ЦВК має оголосити, коли отримає протоколи з мокрими печатками від усіх округів. Відмовитися від імпорту російських нафтопродуктів запропонував прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, уряд домовляється про постачання з інших країн. А ще цьогоріч на ремонти доріг виділено рекордних 56 мільярдів гривень. Роботи вже почали на трасі Київ-Одеса. Наші кореспонденти все бачили. Траса Київ-Одеса. Тут завжди нескінчений потік машин і шалене навантаження на покриття. Автобан уже давно вкрився латками. Капітального ремонту майже не було. Сергій у розпачі. Каже, вже й забув, коли комфортно їздив трасою міжнародного значення. Це робили автобан коли-то, а вийшло не автобан, а автобум. Дороги нет вообще. Кругом латки, латки. Так, наляпали і все. Та з минулого року дорогу все-таки почали ремонтувати. Щойно потеплішало на вулиці, шляховики знову взялися до роботи. Зруйноване покриття повністю знімають, натомість кладуть нове. Це середній поточний ремонт ділянки траси на межі Черкаської і Київської областей. Такі ж роботи ведуться на автобані та в межах Вінницької області. Майстер з укладання асфальту Роман запевняє, нове покриття прослужить щонайменше 10 років. Але за умови, що перевантажені машини не їздитимуть. Таких не повинно бути. Фури повинні на весах не пропускати і контролювати. Воно ж просяде, почнуться колі і почнуться ями. Проінспектувати ремонт на трасу приїхав прем'єр-міністр. Керівник Черкаської обласної служби автодоріг доповів Володимиру Гройсману, що найближчим часом планують відремонтувати 10 кілометрів покриття. Загалом до 2022 року уряд планує з'єднати всі обласні центри країни якісними шляхопроводами. Йдеться не про ямкові ремонти. От ми були зараз в Київській області. Переходимо вже на середній поточний ремонт великими картами, правильними вирубками. Там може бути і гарантія, і буде стояти. Завдання – збільшувати капітальний ремонт реконструкції будівництва, зменшувати ямковий ремонт. Фактично зараз цей процес вже пішов. Наступного року держава планує профінансувати подальший ремонт траси Київ-Одеса на 2,5 мільярди гривень. Ці кошти залучать не тільки з дорожнього фонду, а й з міжнародних фінансових організацій. Ольга Теребинська, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. Місто з іменем Трампа з'явиться на голландських висотах. Таку обіцянку дав прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Невдовзі він видасть розпорядження про зведення нового поселення на спірних територіях. Я нагадаю, США підтримують Ізраїль у суперечці за голландські висоти, які міжнародна спільнота вважає сирійськими. Наприкінці березня Вашингтон визнав суверенітет Ізраїлю над ними. І саме на знак подяки нове місто назвуть іменем американського президента. У Дамаску презентували частково відтворену копію вівтаря давнього храму, знищеного в Пальмірі бойовиками ІДІЛу. Публіці показали репліку склепіння над вівтарем. Його відтворили італійські фахівці на основі 3D-зображень. Бойовики ІДІЛу захопили Пальміру в травні 2015-го. Храм Баала, який простояв два тисячоліття, висадили в повітря у жовтні того ж року. Наша робота – це передусім емоційна відповідь на знищення бойовиками давнього храму. Також, з погляду науки, ми хотіли відновити втрачене. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами.